78 років тому радянська влада силою міць заганяла їх до товарних вагонів і вивозила з рідної землі на далекий схід. 18 травня 1944-го почалась депортація кримсько-татарського народу. За різними даними, у віддалені регіони Радянського Союзу вислали понад 200 тисяч людей – корінного населення Криму. Кримці вимушено залишались на чужині десятиліттями. Лише за кілька років до розпаду Союзу вони почали повертатись на батьківщину. І ось біда спіткала. Знову бігти довелося від загарбників у 2014-му, коли Росія анексувала півострів. Про трагедію кримсько-татарського народу далі у сюжеті. Вранці о 4-й, 18 травня 1944 року, розпочалося масове примусове виселення кримських татар з Криму. Агенти НКВС давали людям 15 хвилин на збори, а потім зганяли до товарних вагонів і відправляли за 3 тисячі кілометрів від рідної землі. Радянська влада звинуватила весь кримсько-татарський народ у співпраці з нацистами під час Другої світової. Після депортації у Криму почалось масове забуття. Тоді совєти переназвали 90% кримсько-татарських сіл, селищ, районів та міст. А згодом туди почали звозити нових мешканців з Росії. Про тодішні події довго мовчали. Але у 2016-му про них почув увесь світ. Українська співачка Джамала, яка народилась у родині депортованих кримських татар, виграла Євробачення з піснею «1944». З'являються незнайомці, вони позбавляють вас усіх життя і кажуть: «Це не наша вина. Ви уявили себе богами, але всі смертні». Ці рядки описують події 1944 року. Та сьогодні чимало людей втратили свої домівки через повномасштабну війну, як і 78 років тому втратили дім кримські татари. З 1944 року рід Джамаладдінових не може жити на своїй батьківщині. Джамала з дітьми зараз в Америці, а додому у рідний Крим співачка не може потрапити з часів анексії півострова. Приспів 1944 звучить кримсько-татарською і перекладається як «Я не насолодилась молодістю, я не жила в рідних місцях». Зараз Джамала знову проживає цю історію і піснею доносить її світові, збираючи на благодійних концертах мільйони гривень на підтримку України. У нас єдина одна країна, яку ми маємо захистити, одна культура. Незважаючи на етнічні коріння, ми зараз всі абсолютно українці, які кожен на своєму рівні робить все, що тільки може, щоб захистити нашу батьківщину. Пліч-опліч українці йшли разом з кримсько-татарським народом. За часи незалежності український уряд допомагав жити культурі кримців. Та коли прийшли російські загарбники, почались репресії точно як за часів Сталіна. Нас, кримсько-татарського народу, українського народу, в тому, що від російського народу, в тому, що ми цінуємо нашу свободу, наше право вибору, як нам жити, як нам розвивати нашу культуру, нашу інтелігенцію і як нам розвиватися як народ. А Росія розглядає своє населення як товар. Представників інтелігенції кримсько-татарського народу звинувачують в екстремізмі та тероризмі, саджають за грати, люди просто зникають безвісти. Ці кадри добре пам'ятає Ахтем Чийгоз, колишній бранець Кремля. То було 26 лютого 2014-го, коли десятки тисяч кримських татар та проукраїнських активістів вийшли на вулиці Сімферополя, щоб не допустити анексії півострова. Пізніше Ахтем став головним підозрюваним у цій справі. Його запроторили до Буцегарні на 3 роки. Сьогодні знову нам всім треба гуртуватись, щоб ворог чув, який зовнішній, тобто Росія, і той, який тут всередині, він є, на жаль, щоб вони побачили, почули, що ми ніколи не здамось. Через імперські амбіції Росії та політику репресій чимало кримських татар мусили виїхати з окупації. Зараз кримці розкидані по світу. І в Україні та в Криму їх навіть менше, ніж в Туреччині та Румунії. 1944 року, виселяючи кримських татар з їхньої землі, тодішні кати народу були впевнені, що ніхто із переселених
не повернеться додому, в Крим. Зараз, намагаючись окупувати Україну і зруйнувати наше життя, теперішні кати народу також були впевнені, що у них все вийде і що ми нібито не витримаємо. А ми витримали і боремось, щоб повернути в кожний куточок нашого дому життя. Кримці разом з українцями зараз виборюють свою незалежність. Віримо, наші поневіряння та випробування завершаться. Наша перемога покладе початок звільненню Криму і всієї України від рашистських окупантів. Україна вистоїть і відстоїть свою територіальну цілісність. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».